Привіт, друзі! Сьогодні хочу розказати вам про проблему, з якою зіштовхується, напевно, кожен другий споживач битової техніки, а сьогодні піде річ про холодильник. Холодильники No Frost мають таку дуже гарну властивість, що їх не потрібно розморожувати. Але з плином часу, якщо ви їх не розморожуєте зовсім ніколи, навіть профілактично, вони мають таку властивість, що через деякий час, цей час може складати і 5, і 6, і 10 років, в залежності від того, як ви експлуатуєте цей холодильник. Так от, з часом виникає проблема. Ми заходимо на кухню, і у нас холодильник тече. Під ним вода. Ви розумієте, що так не повинно бути, тому що це No Frost, там не повинно бути ні води, ні льоду. Ви заглядуєте в свою морозилку, а там в морозилці прям криги на дні. Чого вони там роблять і чого вони потім перетворюється на воду і чому ця вода виливається на підлогу. Зараз я вам все розкажу. І я вам розкажу, як цю проблему можна легко подолати в домашніх умовах. У нас ось такий от гарний холодильник. Ми його купляли вже досить давно, вже йому років 7 або 8. Це була досить дорога модель на той час, коли ми її купляли, No Frost. Крім того, вона не банальна, вона така чорного кольору, скляна поверхня, дуже він ефектно виглядає. Особливо, якщо у вас кухня, наприклад, білого контрастного кольору, то це все дуже гарно. Так от, модель це називається, якщо вам це про щось скаже, RL55, і там куча ще якихось буквочок. Це не суть важливо, тому що практично всі холодильники з системою No Frost мають схожі конструкції. Тому ця проблема лікується так само схоже. Що нам сьогодні знадобиться для того, щоб цю проблему вирішити? Ну, дійсно, нам знадобляться тряпочки, нам знадобиться щось наподобі лійки або лійка, викрутка, ну і якась пластикова лопатка, для того, щоб не нашкодити внутрішньому покриттю холодильника. Якщо у вас морозилка знизу, а як правило морозилка знизу, ми повинні розібрати низ, що я зараз і зроблю, і покажу вам, що там робиться далі. Ну от, я її розібрав, і ми можемо вже бачити, що тут, не дивлячись на те, що буквально сьогодні зранку я лід прибирав тут, але він знову є. І ми бачимо, що він з'являється десь з-під цієї кришки пластикової. Ми цю кришку пластикову зараз розберемо. У різних моделях холодильників може бути різна кількість кріплень. Тут я бачу, у мене один саморіз і декілька кліпс. Раз, два, 3, 4, як мінімум. І треба ще розібратися, як вони знімаються, ці кліпси. Ну ось, я зняв цю верхню кришку. Треба було його трошки поводити із сторони в сторону, і вона з боку в бік, і вона легко відійшла. На цьому все не закінчується. Ми її відкладаємо в сторінку. Тут же водичка. Для цього нам ганчірки повинні бути наготові, щоб витирати водичку. Так, тепер треба зняти наступну частину. В деяких моделях всі кріплення можуть бути на лицевій панелі. В моєму випадку лицева панель на одному саморізі і декількох защілках. І далі ще треба ось з цими
болтами розібратись, щоб її зняти, напевно. А може і ні, може воно і на защілках. Скоріше за все на защілках. І ми вже бачимо нашу проблему. Ось лід, який забив дренажний отвір, і тому у нас водичка не поступає в дренажний отвір і знаходить собі інший вихід. Спускається вниз і тут замерзає, ввиду того, що у морозилці низька температура. Тобто зараз дивіться, нам потрібно ще оцей саморіз викрутити, що ми зараз і робимо. І оцей саморіз викрутити. Тобто ще два. Два саморізи і безліч ущільнюючих таких защілок. Я навіть їх рахувати не буду. Їх досить багато, але пластик, сам пластик, він такий м'який, він доволі пружний. Відтісняючи його в один, в інший бік, можна з цим легко справитися. Якщо не йде, не подається, значить не треба прикладати великих зусиль, тому що зламаєте защілку. Тому все так, елегантно, акуратненько знімаємо. От, бачите? І що ми бачимо, у нас ще є дві контактних клеми, які теж треба віджати для того, щоб зняти цю кришку вже остаточно. Раджу вам зразу сфотографувати те, що ви робите, щоб потім в зворотньому порядку так само все скрутити. Я забув сказати, холодильник ми, звісно, виключаємо від напруги перед тим, як робимо всі ці маніпуляції. Я відкріпив ці клеми. Мені однією рукою було незручно, тому я це не зняв на відео, але все досить легко знімається, якщо двома руками це робити. І от друга така панель, яку ми зняли. Тут досить якесь таке небездоганне виконання екрану, але все робить. Ну і хай так собі робить. От. Тобто знімаємо і цю кришку. Якщо у вас вона одна моноблоком, то у вас це спрощується. Десь отут, всередині дренажний отвір, який повністю зальодянів. Чи це стається з часом, чи це залежить від того, як часто у вас зникає електрика і холодильник не контролює свою роботу. Але ось таке от ми бачимо. Я думаю, що це все легко дуже запобігається, якщо час від часу, там раз в рік, раз в 2 роки робити профілактичне розморожування морозилки. Тоді, напевно, цього не станеться. Я цього не робив, холодильник працював, напевно, років 8 без перериву, тому таке сталося, і це не нова проблема. З нею сталкиваються багато користувачів холодильників. Тому холодильник, якщо така проблема сталася, не потрібно викидати і не потрібно звати майстра якогось висококваліфікованого, який вам це зробить. Якщо ви чоловік, якщо у вас руки ростуть із того місця, звідкіля вони повинні рости у звичайної людини, то ви самі з цим справитесь. Для цього не потрібно якихось там особливих інструментів. Викрутка, ганчірка, лійка. Ну і зараз я розкажу, що робити далі. Я вам показав, що, так сказати, твориться з фасадної сторони. А зараз подивимося, що у нас в тилу. Ось компресор холодильника. І над ним стоїть такий сосудик, в який і повинен стікати конденсат, тобто водичка. Він у нас вже пересох зовсім. Тобто там пустиня Сахара, і це не дуже добре не тільки з точки зору того, що водичка під
холодильником з'являється від часу, а і з приводу того, що сам компресор, який нагрівається, це є своєобразна система охолодження компресора. Тому, якщо вона працює, а в нашому випадку вона зовсім не працює, тобто компресор зовсім не охолоджується. Тобто він нагрівається, перегрівається і ресурс самого компресора скорочується, скажімо так. Тому дивимося, що у нас тут. Тут у нас саме зливне сопло, з якого капає конденсат. Воно зараз не функціонує, тому що сама трубка, сама шахта, по якій спускається водичка, конденсат, вона заморожена. Зараз будемо її розморожувати. Є декілька способів. Я думаю, що ми все це зробимо гарячою кипяченою водичкою. Якщо не вийде, тоді є ще один спосіб – це фен. Він більш довгий, але більш надійний, скажімо так. Тому повертаємося до фасадної сторони і будемо розморожувати. Поки я там буду пластиковою лопаткою боротися з льодом, закипячу водички, щоб у нас був кип'яточок такий, щоб добре можна було залити в отвір, коли я до нього доберуся. Так. Ну що, спробуємо. Бачите, як тут наросло все? Тут дуже все заросло льодом. І не дивно, що, бачите, ми це робимо пластиковою штучкою, щоб не зашкодити пластиковому і такому алюмінієвому обладнанню холодильника. Треба дуже обережно з цими трубками, бо там іде фреон. Якщо грубо щось зробите, можете зламати, лопне трубка, ну і тоді вже буде дорогий ремонт. Тому треба це робити дуже акуратно. Напевно, я візьму такий фен і на цьому етапі трошки підтоплю. Тож беремо звичайнісінький фен, яким сушить волосся ваша жінка, і починаємо трошки підтоплювати лід, для того, щоб не зашкодити пластику холодильника. Зараз він трошки відійде, і ми легко його лопаткою відковернемо. Не забувайте підкладати ганчірки, тому що водичка зараз буде йти більш інтенсивно. Тому підготуйтесь, щоб не зробити вдома підтопу. Так, зробили. Йдемо далі. Тут теж потрібно не перестаратися, тому що перепад холодної і гарячої води може деформувати пластик. Тому трошки отак зробили, потім виключили і пробуєте. Якщо не йде, ще раз. Але сильних таких зусиль не треба викладати, тому що можемо зробити худше. Так, поки що не йде. Тому продовжуємо. Спробуємо ще раз. Але робити це обов'язково пластиком, не відкруткою, не желізом, не залізом, а пластиком. О, вже трошки стало більш податливим. Але все ще добре держиться. Як наросло. Я навіть не чекав, що буде така льодяна гора. Вже навіть водичка почала стікати по задній стінці. Тобто воно поступово
розморожувати. В моєму випадку це все дуже поступово проходить. Не хоче піддаватися ця крижана глиба до моєї пластикової лопатки, тому я її підсушую феном, підтоплюю феном, але дуже поступово, і це треба робити поступово з причини того, що по цим трубкам йде фреон. І коли трубки перегріваються, то це може призвести до небажаних ефектів. Тому поступово тут спішка не потрібна. Ну, тобто довго я тут мучився з цією людиною, і ось така картина мені відкрилася. Зазвичай в таких конструкціях зливний отвір прям виступає знаружи, його видно, це така дірка, воронка, в яку і потрапляє конденсат. В мене це виконано отак, з якоюсь такою кришкою. І он там видні отвори, 4 отвори такі, туди не залізеш. Я планував туди залити кипяток, щоб воно розтопило також замерзшу трубку, але напевно в мене це не вийде, тому що перше, на дні лежать трубки, по яких йде фреон, і я не хочу їх пошкодити. А по-друге, дуже маленькі отвори. Не знаю, як я буду з цього виходити, з цієї ситуації. Може залишу, щоб воно саме розмерзлося, але треба б водички туди налити і подивитись з задньої сторони, чи вона проходить через трубопровід. Мені так вбачається, що така конструкція зроблена як для більш дорогих моделей, скоріш за все. Але як мені тепер з нею боротися, я поки що не розумію, щоб пробити далі ці отвори. Що я тут придумав в цій ситуації? Закип'ятив води, взяв шприць одноразовий, кип'яточок і от туди в самий кінець заливаю цей кип'яточок. Не знаю, що з цього вийде, але сушити феном я щось не ризикую. Ця історія довга, зараз буду пробувати не один раз. Подивимось, що з цього вийде. В кінці кінців, ззаді над компресором з цієї трубки повинна йти водичка. Тобто система запрацювала. Ми досягли тієї цілі, яку ми ставили перед собою. З дренажного отвору пішла вода, тобто система запрацювала, і зараз в зворотньому порядку потрібно все зібрати і запустимо холодильник і побачимо, як він буде працювати. Ну що, не так все швидко сталося, як я запланував, але все ж я зробив, не без нюансів, не без сюрпризів. Все було
Зроблено своїми руками, оціми руками. І холодильник працює. До речі, він став набагато тихіше гудіти і перестав видавати якісь незрозумілі звуки. І морозильна камера теж працює, холодне повітря йде і конденсат стікає туди, куди йому потрібно стікати. То такими нехитрими маніпуляціями можна продовжити життя свого холодильника. І він буде працювати так, як працював і до цього. Причому його компресор, який має досить потужний ресурс, буде працювати ще довше, тому що система охолодження, яка реалізована на принципі конденсації його випарування, буде теж працювати і подовжувати життя компресора. Тобто самі ручками дуже просто, бувають нюанси, але все це робиться. Було б бажання. Майстер тут не потрібен. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, якщо відео вам сподобалось. Буду дуже радий, якщо допоміг вам з цією проблемою, яка на перший погляд може показатися дуже потребуючою висококваліфікованого спеціаліста. Але все можна зробити самому. Коментуйте, робіть перепости. Буду радий вас бачити знову. До зустрічі!